наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. 24 листопада у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Брюховичах біля Львова відбулося 59-те пленарне засідання конференції римсько-католицьких єпископів України, яке очолив голова конференції єпископ Віталій Скомаровський, ординарій Луцької дієцезії. Засідання єпископату передували спільні реколекції католицьких єпископів двох обрядів. Духовні науки для єпископів проголошував владика Максим Рябуха, єпископ-помічник Донецького екзархату Української греко-католицької церкви. Цього разу духовні вправи відбувалися у Зарваниці, Марійному духовному центрі католиків візантійського обряду. На завершення реколекції відбулася братерська зустріч єпископату Римо-католицької та Української греко-католицької церков. Як те чудо, коли все сталося в Кані Галілейській, я думаю, що те чудо сталося в Зарваниці. В Зарваниці з приводу того, що ієрархії греко-католицькі, римо-католицькі, єпископи зібрались разом, правда? Хто нас об'єднує? Матінка Божа. Да, і це дуже важливо, що це свідоцтво, я думаю, для кожного з нас особисто. На початку засідання, яке відбулося в Брюховичах, єпископи підсумували плоди року милосердя, який розпочався 27 листопада 2022 року і завершився 26 листопада 2023 року в урочистість Христа Царя. Релігійні та харитативні заходи, проведені в рік милосердя, мали сприяти розвитку ще більшої чуйності людей на потреби ближніх, яких безпосередньо торкнулися наслідки війни, втрата близьких, дому та відчуття безпеки. У засіданні взяв участь апостольський нунцій в Україні архієпископ Візвальда Скульбокас. Було обговорено різні актуальні питання, які стосуються церкви в Україні та Святого Престолу. То, що є головне в час війни, коли ми маємо так багато дітей депортованих, так багато поранених і полонених, і так багато страждаючих. То головне – це пастирська робота з всіми цими категоріями людей. І пастирська робота тут в Україні, і комунікація зі Святим Престолом, як діяти разом, тут обидва аспекти. На засіданні єпископів був присутній також отець Томас Шварц, очільник благодійної організації «Реновабіс». Під час зустрічі було підбито підсумки про допомогу, яку католики Німеччини надають для українського народу уже впродовж 30 років. Було обговорено пріоритети подальшої співпраці, а також нагальні потреби українського суспільства. Єпископи подякували за підтримку проєктів допомоги для біженців та реабілітації постраждалих від війни. Під час засідання було затверджено статути та склади комісій, які функціонують при конференції єпископів. Представлено інформацію щодо затвердження у Ватикані літургійного календаря, відповідно до якого будуть впорядковуватися літургійні книги в Україні. Тому що в нас в Україні надалі ми є на такому етапі розвитку літургічних книг, і є затверджені книги, які найближчим часом появляться, і є нові книги, які впроваджуються в літургічний світ Римсько-католицької церкви в Україні. І думаю, що це, з однієї сторони, велике досягнення, тому що це є велика праця літургічної комісії на чолі з отцем єпископом Яцеком Пилом і його співпрацівниками і багатьма людьми, які задіяні в цю комісію. І тому це теж такий важливий етап, який буде відчутний в практичному житті. Комісія душпастерства молоді представила ініціативи для молоді, діяльність католицьких навчальних виховних закладів та актуальний стан у справі захисту неповнолітніх. Підбито підсумки Світового дня молоді в Лісабоні, на якому наша молодь була досить численно представлена, незважаючи на умови війни, а також досвідчила солідарності та підтримки з боку молоді з усього світу. Комісія Caritas Spes надала інформацію про обсяги допомоги, яку вдалося надати та яка зросла в рази за час війни, а також про реалізацію програм для допомоги постраждалим від війни. Єпископи затвердили, що 2024 рік буде проголошений у церкві в Україні роком святого Архангела Михаїла, який є покровителем України. Також доручено підготувати план заходів з цієї нагоди. Відповідні рішення підписали усі пастирі Римсько-католицької церкви в Україні на 59-му пленарному засіданні конференції римо-католицьких єпископів України.